Замінив Юрія Путраша Віталій Балк. Ну і ще одну заміну готує Олександр Бабич, Анатолій Діденко. Тож ми розуміємо, що ставки підвищуються. Те, що сталося за 10 хвилин, вилучено двох футболістів. Були розмови про те, що Діденко буде граючим тренером Чорноморця. Момент! Момент для команди Бабич. Віддає на Петька. Шановні друзі, спонсор нашої трансляції – Приватбанк. Банк для тих, хто любить Україну. Гречишкін через лівий фланг. Тут, напевно, найдосвідченіший з точки зору проведених матчів чорноморців фланг Борисов, який, нагадаємо, після оренди в Говерло отримав шанс в цьому сезоні, на початку цього сезону. Довір. Має вже досвід виступів в інших колективах еліти. Передача на Яворського. Балашов. Балашов не боїться брати на себе. Зупиняє Голучки йти. Тут Мартиненко його зупиняє. Слінкін зразу передачу на Діденка. Діденко розгортає атаку ліворуч. Балашов. Є варіанти, куди продовжувати атаку. Вривається Яворський в штрафний майданчик. У нього досі ще Берячко. Ще... Напевне, не зрозуміли б одеські вболівальники Чорноморець, якби не грали б зараз з позиції сили. До речі, дуже приємно, що приїхав Шахов Слави з такими передачами. Дуже гарно бачить поле цей футболіст. Балашов. Балашов залишає суперника просто в дурнях. Балашов дивиться підкріплення. Підкріплення немає, невдала передача, невдалий удар. Не знаю, як це назвати. Ще раз дивимося, смачнесенький повтор. Балашов. Балашов через центр. Помиляється Мурашов тут. Це дуже велика розкіш. Це дуже рідкісне явище. Треба, напевно, таку червону книгу створити, куди записувати, хто грає, бах, ліфор. Але всі ми розуміємо, що номінальний... Балашов підкликав до себе Слінкіна. Балашова щось передача не йде сьогодні. Мені здається, що так, знаєте, як загорілися одесити, зрівняти у матчі. Замін у Бабича вже немає, натомість у Мирона Маркевича повний резерв. Добре, зіграють через захисника. Дивимось повтор цього моменту. Ще раз подивилися, як пробивав Шахов. Балашов. Балашов, передача на Діденка. Трошечки не вистачило, трошечки не точно. Може в різному стилі грати цей футболіст. Слінкін. З того моменту, як вийшов Балашов, дуже активним став цю перевагу тримати, цю перевагу переводити в те, що контроль м'яча на боці підопічних Бабич. Смирнов. Смирнов після того, як зробив деякі корективи, Бабич набагато нижче почав грати цей футболіст. Балашов. Балашов знову активний. І Балашов. Смирнов. Гречишкін. Можна ліворуч дати передачу в розріз. Це і робить Балашов. Балашов вривається в штрафний майданчик. Зараз вже все перекрито. Назад на Слінкіна. Слінкін на Балашова. Вже не так гостро виглядає ця атака. Загальмували. Загальмували цю атаку одесити, ще й Балашов, гірчичник партнерів вперед. Дев'ятий номер віддає ліворуч на Слінкіна. Слінкін знову на Балашова. Я думаю, що найбільшу кількість передач між собою віддали ці футболісти. В другому Визниченко праворуч. Тут Слінкін. Балашов.
знову перепасовується один своїй парі. Лівов починав займатися футболом в місцевій ДЮСШ. Дуже любив і любить на молодіжному рівні обігрувати суперників. Хотілося б вперти у ці програми всі журналісти та фахівці. Слінкер. Гречишкін через лівий фланг. Лівий фланг – це ядерна зброя сьогодні одеського чорноморця в другому таймі. Отвір воріт. Гучев. Балашов. Зараз з м'ячем. Ми ще раз продовжили смакувати попередній момент. Петько. Петько на Гречишкіна. Гречишкін сьогодні розпасовує у нас в другому таймі. Слінкер. Команд за самовіддачу, за бажання, за те, що вони віддавали все, що могли сьогодні. Кожна з них була своя мотивація. Я маю банальне завантаження вперед, знову ж таки, з розрахунком на Діденка. Балашов! Балашов прострілює. Дуже небезпечно, просить Балашов, напевне, пенальті. Смирнов. Слінкер. Павлашов. Не дав Булашову пройти Вакулко. Юрій Вакулко. Футболіст, який вийшов на заміну. Знову Балашов. Дуже цікаве протистояння Балашов проти Лучкевича. Футболісти грали в другому таймі, ну Лучкевич і в першому, просто Балашов був на лаві запасних. Кутовий. Лаштовка на виході. Слінкін на підхопленні. Удар дискутувати про поєдинки чвертьфіналів Національного кубку. Остання атака, напевно. Слінкін на Балашова.